Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам. Раньше Украина эксплуатировала образ страны жертвы, на которую напали. Теперь автоматически эта страна агрессор. Она напала на территорию Российской Федерации, на мирных жителей. Насколько я знаю, военных там не было. Кто вам дал право клеветать на нашу родину? Да, произошла трагедия, погибли люди, но смерть не делает человека правым, смерть делает человека мертвым. У Краснодарському краї фейерверк. Збройні сили України здійснили потужний удар по одному з найбільших арсеналів Росії – Тихорецьк. Кто? Что происходит в этом мире? То есть бандеры, в общем-то, своей цели достигли. Також удар був і по Тверській області, неподалік міста Торопець, де в ніч на середу була атакована військова частина, яка зберігала велику кількість боєприпасів. Там на бойовому чергуванні може стояти ядерна ракета «Сармат-Сатана». Все одно треба висказатися по поводу того, що случилось, тому що удар, на самом деле, не тільки психологічний, но і, в общем, чисто воєнний, тому що поразили хранилище бойових частей, в общем-то, і старих точек О, це майже тонна боєголовки гексогена і, в общем, бойові частини «Іскандерів». Не мудрено, що взриви були такої сили. А також Збройні сили України просунулися в Шептухівці та Веселому Курської області. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Та я вижу дорогу! Смотри на дорогу! Нормально все у нас? Здорово, все. Да. Окна целые у нас? Да, да. Целые. Уезжай, это уже снаряды, это сейчас все пойдет. Охеренный гриб. Это что творится? Вы людей не можете защитить? У ніч на 21 вересня в селищі Тихорецьк, що в РФ, вибухнув склад боєприпасів. Росіяни заявляють про атаку українських безпілотників. За їхніми словами, внаслідок падіння уламків сталася пожежа, яка спричинила детонацію вибухонебезпечних предметів. Очевидці одразу показали кадри потужних вибухів. Що всі розуміють, то, як пішла спеціальна воєнна операція, ніхто не задумувався ізначально. Що вона розтягнеться почти на 3 роки, об этом, ну, даже в сні ніхто би не подумав. Населення евакуюють із селища. На ранок після влучання в Тихорецьку видно дим та звуки детонації. Арсенал Тихорецьк є важливим елементом логістичної системи Росії, забезпечуючи боєприпасами південний, центральний та східний військові округи. Під момент удару на території арсеналу перебував ешелон із понад 2000 тонн боєприпасів, включно з ними, що надійшли від КНДР. Зауважу, Тихорецьк розташований за 340 кілометрів від лінії фронту. Андрій Федорович, знаєш, от у мене прям мата не вистачає. Ну от реально, просто не вистачає мат. Во-первых, я не можу більше читати цю формулировку в результаті падіння обломка в дрон. А що ж було тоді, якщо б сам дрон попав? Затем, ну, какими ідеями? Надо было быть, чтобы докладывать точку нахождения склада повсюду, рассказывать, показывать многозвездных генералов, которые говорят, что они построили такой склад, что ого, какой склад. А теперь говорят так, что из космоса видно. Приблизно годиною раніше, перед повідомленням про вибухи у Краснодарському краї, у мережі також написали про вибухи у Тверській області. Звуки вибухів чули у Торопці, де нещодавно був також атакований склад з ракетами та боєприпасами, а також у сусідніх населених пунктах. І ми бачимо, що у них відбувся серйозний зараз підйом. Да. Дрони вони стали робити.
и сверхзвуковые дроны, которые они сейчас будут запускать на большие дистанции. А мы-то что? Мы же выполняем. О, це Росія. Поэтому що ви нас будете убивати? Російські ЗМІ заявили, цієї ночі під удар потрапив 23-й арсенал ГРАО – головно-ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони РФ у селищі Октябрське Тверської області. Варто зазначити, 23-й арсенал знаходиться всього за 16 кілометрів на південь від раніше знищеного 107-го арсеналу в Торопці. Ракети, які там могли бути під час детонації, здатні стерти в тругу десятки кілометрів навколо. Там на бойовому чергуванні може стояти ядерна ракета «Сармат Сатана». Знімки супутників вказують, пожежа охопила абсолютно усю територію арсеналу. Чуть-чуть покажу вам, що произошло тут. Дома, от ці всі, всі сусіди, всіх все вибито, винесено, всі стекла винесло, короче. Конкретно, хочу сказати. Вот, смотрите, внутри все выбито. Вот так все, ребят, здесь. Вот в таком сейчас состоянии. Міністерство оборони Росії заявило, за ніч нібито вдалося збити 101 український безпілотник. З них 54 на територію Брянської області, 18 на територію Краснодарського краю, 5 над Калузькою областю і по 3 безпілотники над територіями Тверської та Білгородської областей. По одному дрону збили над Смоленською, Курською областями і тимчасово окупованим Кримом. А також 16 безпілотників збили над акваторією Азовського моря. І що нам далі? Вам на Москву поїдете? Нам чужого не треба, ми ж вам одразу сказали. Якщо нам дадуть те, що наше, ну, всі уходять, все спокійно розходимося. Донбас, Крым, Запорожье, Херсон. То, что наше. И что ты думаешь, они ну, поменяют вот нас на Крым? Вот эти, лучше же Крым оставить. 200 да, человек на вот эту страну. Да ну не смей. А мы поедем на Украину. Что можете сказать ну, про эту войну, взагалі, про то, что происходит? Что можете сказать про войну, про то, что вот происходит? А что можем сказать? Не нужна нам война никому. Мир нужен. А от Збройні Сили України нещодавно незначно просунулись на захід від українського виступу в Курській області на тлі атак у цьому районі 19 вересня. Геолокаційні кадри показують, українські сили нещодавно незначно просунулись на схід від Веселого. Своєю чергою російські джерела повідомили про незначне просування ЗСУ в Ведмежому. Повідомляється, українські сили атакували на захід від українського виступу в районі Нового Шляху, Обухівки та Ведмежого. Добре. Слава Україні. Слава Україні. Ребята, вам слава всім. Да. Ви молоді всі. Це слава тим, хто це... Ну, да. Вас відсюди видавлять, а нас погублять. Це так буде. Ну, що ви думаєте, якщо прийдуть ваші, там, ваші воєнні, що буде тут відбуватися? А Бог його знає, що буде. Снаряди будуть летіти. Та все ж руководство там все рішає. По телевізору хвалили. Я боюсь, что если вы будете отступать, чтоб нас не пожгли. А вас сюда переселили, а потом, когда все началось, вот это вот действие, людей эвакуировали отсюда? Да мы не знали, мы не знали, вообще никто не ничего знали. Не сказал. Нету воды, да, света у нас нету, газа нету, и связи у нас никакой мы нету. Никто не издевает. Над нами, вот вы меня сейчас снимаете, да? Да. Я говорю, без всякой, вот у меня племянник мой, моя вот свекровь стоит, никто, пришли. Нам и консервы, да, и консервы, и вот такое первая необходимость нам оказали. Никто над нами не издевались, и никто абсолютно. Люд. Тут вот пришло, что над нами издеваются, над нами мы сидим без воды, без газа. И вот. Никто не издевался. И нас еще кормят, соседи спрашивают. Не сидите голодным, вы спрашиваете, голодным, и мы не сидим. Також нещодавно Збройні Сили України просунулись далі на північній стороні українського виступу в Курській області та продовжили атаки в цьому районі. Геолокаційні кадри показують, українські сили просунулись на південний схід від Шептухівки та на південний схід від Найдьонова. Повідомляється, вони атакували в межах українського виступу в районі Любимівки, Обухівки, Крем'яного та Бірків. Російські джерела стверджують про просування на захід
від українського виступу в районі Обухівки та вздовж околиць українського виступу на південний схід від Кореневого і на північний захід від Любимівки. Але Інститут вивчення війни ще не виявили підтверджень. Взагалі, що думаєте про цю війну? Та кому вона нужна, війна? Кому ми війна? Раніше жили все время і до вас їздили всі свої люди. Хіба ми винуваті? Так, живемо на кострі, готуємо. На кострі готуєте? На кострі, так. Да. А цього електроенергії немає? Нічого нема. Нет, ні води, ні електроенергії, ні газу, ні світу, нічого нет. А евакуйовуватись не хочете? Хотіли б, но... Нет движения. В сторону Курска хочете, да? В свою, да. Да. Ага. А куда? К родственникам. Угу. Пока здесь. А що можете сказати ну, про цю війну взагалі, про те, що відбувається? Що можете сказати про війну, про те, що відбувається? А що можемо сказати? Не нужна на війна нікому. Мир нужен. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!